Ці ліхтарі 40 років не тільки освітлювали, але й прикрашали центральну частину міста. Зокрема, бульвар Тараса Шевченка та вулиці Качали і Словацького. Їх демонтаж у комунальному підприємстві «Тернопільміськсвітло» пояснюють небезпекою. Адже будь-якої миті ліхтар міг впасти і травмувати перехожих. Під час планових перевірок, які проводять що 5 років, комунальники виявили – опори поржавіли. Тому і вирішили замінити раритетні ліхтарі на нове освітлення. Стати нові опори недоцільно, вони будуть мішати на вулиці, по тротуарах і так далі, тут трохи незручності є. Ми думаємо дати по фасадах будинків деякі світильники і зробити розтяжки, щоб освітити вулицю, яка йде іменно була Шевченка, з двох сторін вона має там такі два відгалуження, щоб воно було гарно, красиво освітлено, аж до вулиці Богдана Хмельницького. Яким саме має бути нове освітлення, комунальники остаточно поки не вирішили, хоча варіантів мають багато. У нас є проєктна організація, проєктна група, яка там займається. Ми вже маємо деякі наброски, маємо деякі свої розуміння того місця, де ми хочемо робити. І побачимо, як у нас то вийде, що ми будемо ставити. Чи світильники дна, чи світильники денного світла, чи світильники люмінесцентні, світильники розберігаючі, світильники стадіоні. Ну, побачимо, що буде краще, буде ще, що буде красивіше. Зараз проєктна група підраховує, скільки коштуватиме робота, світильники, кабелі. Потім складуть сам проєкт і візьмуться до оновлення. Центральні вулиці Тернополя, які залишились без ліхтарів, комунальники планують освітити до Великодніх свят. Але все залежатиме від фінансування, кажуть у міськсвітлі.